26 квітня у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбулися заходи із вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції при уроченні 30-й річниці трагедії. У церкві Покрови Пресвятої Богородиці, яка розташована на території навчального закладу, відбулася літургія та спільна молитва за померлих і живих героїв Чорнобиля. Згодом представники ректорату навчального закладу разом із курсантами та ветеранами-ліквідаторами взяли участь у покладанні квітів та проведенні чину панахиди за жертвами аварії біля пам'ятного знаку героям і жертвам Чорнобиля. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника та помолились за всіх, хто загинув внаслідок аварії на ЧАЕС. Керівник Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка, голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин та голова Львову Андрій Садовий нагородили учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Від імені громади міста Львова подякою відзначається Остапчук Любов Миколаївна. Я дякую вам за те, що ви зробили для України. Я прошу вибачення у вас за те, що ми не зуміли зробити для вас. Але я вас дуже прошу, що ми повинні разом плечем до плеча рухатися вперед. І тоді, як розступилися хмари і вийшло сонячне проміння, так само і воскресне наша держава. І будуть достойно пошановані ті люди, які доклали своє життя, здоров'я, свою біль і свою міць за те, щоб врятувати Україну. Слава героям Чорнобиля! Слава тим людям, які врятували людство! Слава Україні! Люди віддали себе, щоб ми з вами жили. Ці пам'яті будуть вічними в наших серцях, тому що вони загинули, а ми живемо. Я щиро дякую всім, хто сьогодні сюди прийшов. Я маю велику надію, що в нас буде і посмішка, коли ми будемо згадувати наших ліквідаторів в Чорнобилі. Я вірю, що держава знайде в собі сили повернутися лицем до людей, які віддали найдорожче, що вони мали. Дякую вам всім. Слава героям-чорнобильцям. Слава Україні!
Після того відбулося покладання квітів до пам'ятника героям-ліквідаторам аварії на ЧАЕС, який зведений на території університету в 2011 році, як знак шани усіх, хто ціною власного життя та здоров'я вберегли мільйони людей. Цього в Центрі культури та мистецтв учасники студії акторської майстерності університету підготували урочисту академію з нагоди 30-х роковин Чорнобильської катастрофи та виставу «Політ журавлів над недолоченими травами». Глядачі повернулися пам'яттю в трагічні дні квітня 1986 року, прониклися почуттям глибокої вдячності до тих, хто врятував світ від вселенської катастрофи, заступивши собою людство. Тя дива.